На СМНВО вимкнули світло. Сумобленерго вчора ввечері знеструмило машинобудівний завод. Причини знеструмлення енергопостачальник пояснив на офіційній сторінці підприємства у Фейсбуці. Борг ПАТ СМНВО перед енергопостачальною компанією, який сьогодні нараховує десятки мільйонів гривень, продовжував рости. Саме це і стало причиною знеструмлення. Сам завод прокоментував відключення світла електронним листом. Сумське НВО направило керівництву енергопостачальної компанії лист із пропонованими графіками погашення боргу. Перемовини щодо відновлення енергоживлення наразі ведуться. Разом із машинобудівним заводом обленерго знеструмило ще кілька підприємств. Біля промислового виробництва СНВО знаходиться ще одне підприємство – це ТОВ «Ротор Суми». Воно заборгованості перед Сумобленерго не має, проте його енергопостачання також сьогодні припинено. Без об'яснення причин. Так как наше предприятие получает электроэнергию через СМПУ «Фрунзе», ну, СМПУ сейчас, то получается, в результате того, что отключили их, пострадали и мы. Несмотря на то, что у нас заключен договор с Умэоблэнерго на поставку, оплата идет не то, что вовремя, она идет наперед. Так а чому не було ротор Суми попереджено про відключення? Ми попереджаємо не той день, коли відключаємо, попереджаємо мінімум за 3 дні. Питання стоїть в тому, що вони приєднані до мереж нашого великого боржника. Ми всім таким споживачам рекомендуємо приєднуватися до мереж ПАТ «Сумобленерго» і таким чином буде врегульована їхня проблема. На даний момент сумське НВО заборгувало ПАТ «Сумобленерго» 88 мільйонів гривень.